Тим часом футбольний Дніпро стартував у товариському турнірі під назвою «Кубок єдності». Перший поєдинок синьо-біло-блакитні провели проти аматорського клубу з Дніпропетровщини ФК «Петриківка». Особливого опору команда Поклонського не зустріла. У першому таймі Дніпро забив двічі, а у наступній 45-хвилинці ще тричі. Влучив у ворота суперника дублем, відзначився Дмитро Вергун. Петриківці відповіли лише одним вдалим ударом. Особливо красивим у Дніпра вийшов третій гол.